Інтелектуально-розважальний конкурс «Правничі ігри» відбувся серед учнів навчальних закладів Вишнівецької об'єднаної територіальної громади. У змаганнях, які організували поліцейські з Баразького відділення поліції в рамках тижня права, взяли участь дев'ятикласники Будаківської, Вишнівецької, Старовишнівецької та Бутинської шкіл. Учасників дійства та їх вболівальників гостиною приймав Старовишнівецький навчальний заклад. Старт розпочався з представлення команд. Усі учасники старалися цікаво та оригінально розповісти про себе. До конкурсу долучилися не лише учні, а й вчителі. Коли ж творче дійство завершилося, розпочалися справжні інтелектуальні баталії. Діти відповідали на правничі питання, складали шаради зі слів та вгадували предмети, сховані в чорному ящику. Конкурсанти зазначили, було важко, однак дуже цікаво. Гадаю, найважче було просто на спритність піднімати руку, і потрібно зразу думати, і одночасно піднімати, і щоб швидше за суперника, і це важко. Про доцільність заходів, спрямованих на підвищення рівня правосвідомості дітей, зазначають і організатори конкурсу. Інспектор ювенальної превенції Євгенія Купчик впевнена, що такі ігри приносять дітям не лише знання, вони згуртовують, навчають працювати в команді та проявляти себе. Учасники наших правничих ігор продемонстрували під час презентації не лише знання правничих норм, а й свої творчі здібності. Я кажу, це вкотре говорить про те, що наші діти дуже талановиті. Запекла боротьба конкурсантів визначила абсолютних переможців. Перші здобула команда «Праволюби» Буденської комунальної загальноосвітньої школи. Раділи не тільки діти, а й їх наставник, директор школи, вчитель правознавства Лариса Борсук. Залишились дуже задоволеними, тому що ми отримали перемогу, отримали цінні подарунки. Так, дуже дякуємо і хотіли би надалі, щоб залучали учнів із шкіл громади до таких заходів, тому що для них це корисно, повчально. Переможці отримали призи, решту конкурсантів – подяки, незабутні емоції та фото на згадку.